Ну, я хочу сказати, що в місті Одесі з початком ведення бойових дій і відповідно до Кодексу цивільного захисту нами організована система оповіщення населення. Ця система виглядає сьогодні в виді гучномовців, які встановлені в різних містах міста Одеси, і вони забезпечують подачу сигналів оповіщення про загрозу виникнення повітряних тривог. Ми сьогодні нарощуємо цю систему. До кінця року у нас буде встановлено біля 200 точок оповіщення, які в автоматичному режимі оповіщають населення про загрозу виникнення надзвичайних ситуацій. Але сьогодні ми прийняли положення про міську автоматизовану систему централізованого оповіщення. Що це таке? Це система на загальнодержавному рівні, яка існує централізована і дає можливість подачі централізованого сигналу від обласної адміністрації до місцевого районного рівня про загрозу виникнення надзвичайної ситуації. Та система, яка існує сьогодні в місті, вона буде інтегрована в міську автоматизовану централізовану систему оповіщення, і всі ці точки, які вже працюють в місті Одесі, вони будуть використовуватись теж в складі нашої міської автоматизованої системи централізованого оповіщення. Крім того, ця система, вона подразуміває під'єднання до територіальної автоматизованої системи оповіщення, яка буде створена на рівні Одеської області. Тобто це дозволить нам швидко в автоматичному режимі надавати сигнали про надзвичайні ситуації і доводити їх до мешканців нашого міста. Є певні умови, які повинні відповідати 733-й постанові Кабінету міністрів, і ці умови, вони включені в положення про МАСО. Це технічні, перш за все, умови, які розглядають наявність трьох робочих місць, які дублюють один одне, тобто для стійкої передачі сигналу населенню. Це вимоги стосовно безперебійної роботи точок оповіщення, наявність додаткових елементів живлення, дублювання каналів зв'язку. Це ті канали, які дублюють один одний для того, щоб стійко сигнал про надзвичайну ситуацію мог бути доведений до точки оповіщення і вже був почутий мешканцями міста Одеси. Тобто ця робота сьогодні триває, ми її розпочали заздалегідь і до ведення бойових дій, але ми її сьогодні удосконалюємо і перш за все приводимо до вимог постанови Кабінету міністрів України номер 733. А коли буде встановлено? Значить, дивіться, ми сьогодні на етапі розроблення технічного завдання. Технічне завдання буде відпрацьовано до кінця року. Протягом наступного року ми будемо відпрацьовувати проєктно-технічну, кошторисну документацію. Але ж під час цього періоду наші точки оповіщення, вони як працювали, так і будуть працювати. У нас не буде перерви в подачі сигналів про надзвичайні ситуації. Це процес паралельний, він буде тривати деякий час. І потім, коли ми отримаємо всю технічну документацію, ми зможемо нарощувати цю систему, тому що, відверто кажучи, для міста Одеси, нашого мільйонного міста, трохи не вистачає точок оповіщення. Ми будемо їх нарощувати, ми будемо збільшувати систему оповіщення міста з залученням об'єктових систем оповіщення, так званих, у нас є дуже трохи на підприємствах стара система, це такі сирени С-40, С-28, вони теж будуть включені в загальну міську систему оповіщення, тобто ми в цьому напрямку працюємо. Для розроблення проєктної документації ми це вже підраховували, і ліцензійні організації, які мають право це проводити, ми працюємо тільки з такими організаціями. На розробку проєктно-технічної документації буде потрібно десь приблизно 1,5 мільйона гривень. А вже потім на придбання апаратури це вже будемо вирішувати, коли ми отримаємо весь пакет технічної документації, яка, до речі, пройде державну експертизу, тобто це буде експертиза державна, яка безпосередньо для нашого міста буде проведена, і ми отримаємо висновок державний для встановлення в нашому місті такої апаратури. Я хочу додати, що наша система оповіщення, вона дозволяє передавати не тільки сигнали, а й мовні повідомлення. Тобто ми можемо в режимі онлайн передати любе мовне повідомлення мешканцям нашого міста або вибрати якусь локацію, де ми можемо
мовне повідомлення передати нашим мешканцям про виникнення надзвичайної ситуації. У нас існує надзвичайна ситуація техногенного характеру, надзвичайна ситуація природного характеру, надзвичайна ситуація соціально-політичного характеру. Ну, природні ситуації – це буревії, це землетруси. Ситуації техногенного характеру – це збільшення уровнів радіації, це аварії на атомних електростанціях, аварії на гідроелектростанціях, тобто пов'язаних з викидом хімічно небезпечних речовин в повітря. Ну, соціальні надзвичайні ситуації – це приклад те, що ми зараз маємо, це ведення бойових дій.